Ace Magic, ось бачите, як вони назвали Matrix Mini M5. Не знаю, до чого там M5, але це досить потужні міні-ПК на Intel Core i7 процесорі. І це не просто Intel Core i7 якийсь, це Intel Core i7 14 серії. Тобто тут стоїть Intel Core i7 14650HX. До речі, є версія на Intel Core i9, але про це ми поговоримо, коли вже будемо на сторінці продавця-виробника, бо це конкретно Ace Magic, це брендовий міні-ПК. І при тому, що є навіть молодша версія на Intel Core i5 14500HX. І при тому, що старші версії на Core i7 і Core i9 оснащені відразу 32 ГБ пам'яті DDR4 у двоканальному режимі. Wi-Fi 6 є, до речі, ви зараз бачите заміри 5 ГГц, 24, LAN G45 на 1000 Мбіт. І оснащені SSD-шниками непоганими Huawei на 1 ТБ. І, до речі, можна вставити ще один, але це вже на розпаковці ви подивитесь. 3 дисплея 4К можна під'єднати, безліч портів USB стандарту 3.0 і є навіть Type-C. Дехто подумає, що можливо тут є Thunderbolt і можна під'єднати відеокарту, бо можливо там зробити якийсь ігровий міні-ПК. Ні, Thunderbolt ні, тут USB Type-C 3.2. І тут є тільки DisplayPort, можна монітор під'єднати. Тобто 3 монітори, йдеться через DisplayPort звичайний, через HDMI і DisplayPort через Type-C. Але чи можна під'єднати відеокарту? Там можна. Багато разів вже робили, є такі перехідники у порт Wi-Fi на PCI-Express, розширення PCI-Express шини. Таке теж можна зробити. Заморочитись перехідників на Аліекспресі багато. Якусь там поставити 3060, 3070 відеокарту і пограти можна, ой, повірте, дуже-дуже класно. Але це додаткові затрати. Для чого може підійти настільки такий потужний міні-ПК на вбудованій відеокарті Intel? Це робота з базами даними, програмування, мультимедіа, тут можна програвати все, браузінг, навчання, да будь-що, табличні процесори. І навіть можна пограти без відеокарти зовнішньої. Тобто у щось пограти можна, наприклад, у ті самі танки і деякі інші іграшки. Але про це трохи далі. Зараз ми підемо з вами його розпакуємо, подивимось на сторінки продавця чи виробника ближче і будемо його тестувати. На каналі Технозон Україна. Підписуйтесь. Поїхали. Ви зараз бачите його розібраним повністю, бо нам було все цікаво. Ну, давайте відразу комплект. HDMI дріт – це звичайний комплект, 120-ваттний блок живлення. Непогано, що він невеликий. Є, звісно, кріплення під задню кришку, вже коли я його зберу, покажу вам. І, звісно, є самі кріплення. І є звичайний дріт. Це все, що є у комплекті. Тепер сам міні-ПК. Дуже цікаво зроблений, при тому, що нормальні комплектуючі. В нас стоїть SSD від Huawei, це Ekister Extreme 200E 1 терабайтний, будь ласочка. При тому, що в нас стоїть 16 гігов, одна планка і 16 інша, це з Kyostar, є такий виробник китайської пам'яті, DDR4 3200. Нормальна пам'ять, можна навіть, бачите, тут нам апгрейдом трохи зайнятися. І є можливість поставити ще один диск. Тобто в нас два місця під диски. Це ще не все. Ну, стоїть MT7922 Wi-Fi. Хотілося б щось поліпше, але є як є. Давайте ми зараз закріпимо цей диск і зараз покажу вам весь прикол цього диска. Тепер дивіться, в нас над цією штукою стоїть ось такий така металева пластина з термоінтерфейсом. Пластина відводить тепло. Хоча я б насвірлив би тут ще дірочок, чесно кажу. Давайте закриваємо її. І тепер ще один прикол. Це легкий доступ до таких модифікацій. Ви закрили кришку, і у вас просто є ось такий замочок. Тепер далі по інтерфейсах. HDMI DisplayPort є, 3 порти USB 3.0 і LAN G45. Є в нас радіатор охолодження, отвір під замочок Kensington,
Є ще один радіатор охолодження і ще один радіатор охолодження. Знизу в нас, бачимо, там просвічується кулер, і ще в нас ось саме під ті кріплення, які в нас тут є, ну, які я показував саме, можна закріпити під металеве кріплення, кудись його підвисити, чи просто прикрутити. Дуже зручно, дуже нормальна варіація. Спереду у нас два USB 3.0 і USB-C з виходом аудіо і кнопкою живлення. На самій коробці, що в нас тут? Нічого цікавого, окрім того, що тут написано, що це М5 модель, 32 ГБ на 1 ТБ сховища. І в нас виходить Matrix Mini M5. Коротше, пішли з вами його тестувати. Дуже часто виникає питання про міні-ПК, чи можна на ньому грати. І саме тут ми почнемо з одної гри, у яку частіше за все там питають. Це World of Tanks. Так, можете грати. Як ви бачите, FPS 100 на даному етапі. Ну, мінімально, що бачив, 60, максимально 100. Це середнє налаштування. І, будь ласка, грати можете без зайвих питань. При тому, що тут дещо теж можна пограти, але відразу кажу, там ніякі PUBG, ніякі Counter-Strike грати не раджу, ну, саме сучасні Counter-Strike. Старий 1.6, мабуть, там піде за милу душу. А ну давайте трохи тут засвітимо усіх ворогів. Тидинь ще й когось підранили. Тидинь ще одного підранили. Давайте уходимо, усіх підсвітили. І ми такі, знаєте, Подлюка танк називається. Ну все, ми програли. І почнемо саме CPU-Z. Як ми бачимо, Intel Core i7 14650HX, Raptor Lake, максимальний TDP 55 Вт, ну це те, що нам видає CPU-Z. І бачимо, що в нас кеш третього рівня 30 МБ. Плата в нас на PCI Express 4 і пам'ять у нас 2 канали по 64 біти DDR 4, і, звісно, графіка, ну, Intel UHD Graphics, ми можемо відразу тут побачити, що це звичайний Raptor Lake, навіть динамічної пам'яті не виділяється, і у нас зараз динамічно 102 ГБ секунду ширина шини, і пам'ять не показує. Ну, є як є, це звичайна встройка. Можемо побенчити цей CPU. І якщо подивитись, з чим ми можемо його порівняти, то тут, звісно, я б, знаєте, з чим порівнював би? Intel Core Ultra 7 155H. Приблизно те саме, бо це 8 плюс 8, 16 ядер, 24 потоки. Фактично 8 потужних, 8 ефективних. Трохи таке, знаєте, порівняння цікаве. Там 16 на 22. І там ще NPU є. Ну, в принципі, десь рівень ми знайшли. І що саме цікаве, це все коштує, ну, давайте, версія на Intel Core i7 14650HX, 609 баксів на момент зйомки. Ви актуальну ціну можете побачити у опису під цим відео. Це посилання і ще й промокод від продавця. Є Intel Core i9 14900HX за 999, але можна зекономити з промокодом. І що вони заявляють? До речі, слухайте, перед тим, що вони заявляють, є ще облегчена версія на AliExpress M5 Mini на Core i5 14500HX, 16 на 512. Але тут в нас йде 32 на 1 терабайт. І вони тут пишуть в нас, щоб можна під'єднати 3 дисплеї 4К, Windows 11 Pro відразу, Wi-Fi 6E, ну ми з вами вже бачили результати, і Bluetooth 5.2 з гігабітним інтернетом. Бачите, тут охолодження. І також, бачите, один слот основний PCI Express 4.0 на X4, а який в нас слот йде другий, це PCI Express 3.0 X4. І, звісно ж, версія Core i9 14900HX, пікова перформанс – це 5,8 ГГц на 32 потоки, 24 ядра, а тут 16 ядер 24 на 5,2 у турбобусті. Ну і тут, в принципі, в нас все. Максимально можна поставити 64 ГБ пам'яті. Нормальний такий собі варіант для роботи, для, наприклад, я не знаю, для навіть відеомонтажу, бо зараз покажу тести. Відмінно для програмування. І якщо дивитись PCMark тести, до речі, по температурі він дуже зацікавив мене, бо середня температура 45-60, пікове значення було 68, що для такого процесору це просто неймовірно. І було пікове значення, там одне у рендерингу, вже коли рендерили відео, 64-68, 67-68. І давайте так, продуктивність. Ну, для оцей блок 10700 балів, це в нас Excel, ну, Excel-подібні додатки і текстові процесори по типу Word, і райтери, Word і інші моменти. А текстові процесори Spreadsheets
А табличні процесори по типу Excel, там, NetOffice і тому подібні, вони працюють дуже прикольно, і одні з максимальних балів я бачу, і Recalculate Monte Carlo непоганий показує. Стосовно роботи з додатками, по браузингу без питань, по відеоконференц-зв'язку без питань, відео 4К також, старти про додатків відмінно. Дивіться, фоторедагування. Високий бал, можете редагувати фото, використовувати Photoshop і інші моменти. Навіть можете редагувати відео, бо на льоту він дає більше, ніж 24 кадри, навіть більше, ніж 30 кадрів. Це означає, що 60 FPS на відео Double 2, тобто можна поділити на 2, там поставити пререндер, скажімо так. Можна спокійно редагувати відео у 60 FPS. Стосовно дискових тестів, в нас тут стоїть, як ми бачимо, Ext X200E SSD, NVMe Express 2.0 стандартна, PCI Express 4 X4. І по результатах теста, скажу так, він не має нагріву критичного, ніякого немає, бо NVMe 2.0 до 70 градусів спокійно, він максимум 63 нам показував, а на швидкість читання 6,65 ГБ на секунду і 5,92 ГБ на секунду це запис. Це дуже високий, нормальний, класний показник для PCI Express 4 X4. По мультимедійним можливостям, та будь ласка, дивіться все, що хочете. Там Netflix з просторовим звуком в мене показував спокійно. Давайте запущу вам, щоб ви бачили. Будь ласка, він спокійно показує, і навіть можна там подивитись, давайте там YouTube 4К. Тут нема питань. Бачите, скільки вкладок в мене відкрито, він спокійно з браузингом впорається. І 4К відео у YouTube ми можемо також відтворювати. Зараз 4К, до речі, і статистика для сисадмінів. Будь ласочка, ось, давайте оберемо якість примусово 4К, щоб ніхто не сказав, що ми щось тут підробили. 4К, 0 дропів, спокійно відтворюється. І для мультимедіа, і для браузингу він підходить ідеально. А знаєте, що хочу ще перевірити? Через USB в нас тут є дуже високобітрейтні ролики. Зовнішнього носія через USB також відтворює дуже такі, знаєте, вагомі, за вагою, такі, не знаю, як сказати, високобітрейтні відоси спокійно можна. Звісно ж, наш фірмовий тест на текстові процесори. Беремо там 3 яких значення, робимо якусь формулу, плюс це, а тут буде оце помножити на це, і тут буде 1 плюс 1. Я вам поясню. Справа в тому, що коли ти копіюєш просто, то воно переносить значення і формули, і просто не перераховуючи їх. Це дуже просто для будь-якого процесору. А якщо ти розтягуєш, наприклад, там 200 чи 500 сюди цих колонок, а якщо ще ми строки розтягуємо десь приблизно на 1500, дивіться, давайте на 1000, дивіться, наскільки це буде швидко. Це прям миттєво. Цей проц прям створений для роботи з базами даних, давайте ще на 1000. Пам! І дивіться, який це масив даних він обробляє у режимі реального часу. Ніякого монтажу, нічого. Дивіться, це масив даних просто неймовірний, і він спокійно з ним впорається. Тобто і для офісу, і для браузингу, і для мультимедіа. І, звісно, там по типу Diablo 3, давайте, там отакі іграшки ми грали без зайвих питань. Давайте, поїхали, там, зараз, іди сюди, я тобі зараз розповім, який ти цікавий хлопчик. Всі йдіть сюди, зараз ми з вами будемо розбиратися. Де ви тут? Як ви бачите, в нас немає тут складнощів з тим, щоб пограти у такі іграшки. Давайте тут декілька цікавих моментів. Чи пограти у такі іграшки, як Hearthstone. Так? Це як приклад. І не розраховуйте грати у PUBG, і не розраховуйте грати у Counter-Strike. Ще раз повторюю, це не для того зроблено. Це міні-ПК для якоїсь дуже-дуже прикольної роботи. Як бачимо, все дійсно працює прикольно. Все, давайте проходити та робити висновки. У якості висновків скажу, чи гарний міні-ПК? Так, він гарний, потужний. Чи нормальна ціна? Це вирішувати вам, бо його неможливо там порівнювати з якимись стаціонарними персональними комп'ютерами. Вибачте, це різні ніші, це різні комп'ютери, і це все по-різному працює і для різних речей потрібно.
Мені подобається, я можу рекомендувати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.